Розділ сьомий. В глибинах отчаю розповісти. Конче потрібно, щоб суспільство придивилось до цих речей, бо воно само творить їх. Він був, казали ми вже, людина темна, але він був не дурень. Світло природного розуму горіло в ньому. Нещастя, в якому теж є своє світло, збільшило невеличку іскру – що жевріла в його душі Під ударами палиці, під вагою кайданів, у карцері, під тягарем утоми, під пекучим сонцем каторги, на ліжку з голих дощок. Він занурився в самого себе, почав роздумувати. Він улаштував сам судовий трибунал. Він почав з суду над собою. Він визнав, що не був невинним і несправедливо покараним. Він признався собі, що вчинок його був надзвичайно поганий і заслуговував на догану, що, якби він просив, то йому, може, не відмовили б у тому хлібі, що, у всякому разі, йому краще було б дожидати або милосердя, або роботи. Що це зовсім небезперечний досвід. Сказати, чи можна ж дожидати, коли голодний? По перше, у буквальному розумінні цього слова помирають від голоду дуже рідко, а по-друге, на щастя чи на нещастя, людина зроблена так, що може довго і дуже страждати морально і фізично, і не вмирати. Що треба бути терплячим, що так воно вийшло б навіть на краще для тих бідолашних малих дітей, що з боку його жалюгідного нещасливця було безумством хапати за комір це суспільство, і думати, ніби крадіжкою позбудешся нестатків, що в усякому разі вихід із злиднів, через який вступаєш у неславу, поганий вихід. Що, зрештою, він був неправий. Потім він запитав себе чи один він винний у цій фатальній історії? Чи не жахливо було, що він, робітник, не мав роботи? Він трудівник, не мав хліба, чи не була жорстокою та надмірною кара після того, як він визнав свою провину? Чи наклавши на нього таку кару, не допустився закон більшого злочинства, ніж допустився винуватець у своєму незаконному вчинку? Чи не була важчою одна з шальок терезів правосуддя, і саме та, де лежить спокутування? Чи надмірна кара не викреслювала самого злочину, не мала наслідком перекручування становища? Коли провину злочинця заступає провина карних заходів, коли винуватець стає жертвою, дебітор кредитором, а правота остаточно переходить на бік того, хто зламав закон? Чи ця покара, посилена додатковими обтяженнями за спроби втечі, не обертається нарешті на якийсь замах сильнішого на слабшого? На злочин з боку суспільства проти індивідуума, злочин, який поновлювався щодня і тривав 19 років, він запитував себе чи має право людське суспільство змушувати однаково страждати своїх членів іноді від його нерозумної непередбачливості, а іноді від його безжальної завбачливості. І довічно затискувати бідняка між нестачею та надміром, нестачею роботи і надміром кари. Чи не є жахливою несправедливістю, що саме так суспільство поводиться з тими своїми членами, які були найменше обдаровані при розподілі благ, і, значить, були найбільш варті уважного до себе ставлення? Поставивши ці запитання та розв'язавши їх, він осудив і засудив суспільство він засудив його на свою ненависть він зробив його винним за долю, якої зазнав, і сказав собі, що не завагається, мабуть, зажадати колись у нього звіта в цьому. Він сказав собі, що шкода, яку він учинив. І шкода, яку вчинили йому, не зрівноважуються. Нарешті він прийшов до висновку, що накладена на нього кара коли й не була несправедливістю, то беззаперечно була беззаконством. Гнів може бути безглуздим та абсурдним, можна розлютитись безпідставно, Обурюється лише тоді. Коли бувають праві хоч з якого небудь боку, Жан Вальжан почував себе обуреним, до того ж людське суспільство робило йому саме зло у нього він завжди бачив тільки розгніване обличчя, яке воно називає своїм правосуддям і показує лише тим, кого вражає ударами. Люди доторкались до нього лише для того, щоб завдати йому рани кожен дотик до них був ударом для нього ніколи від самого дитинства, ні від матері, ні від сестри, ніколи не чув він від них дружнього слова, не бачив привітного погляду. Переходячи від страждання до страждання, він поступово переконався, що життя. Війна, і в цій війні він переможений. Він мав єдину зброю свою ненависть. Він вирішив вигострити її на каторзі і забрати з собою, виходячи на волю. В тулоні існувала утримувана братами ігнорантинцями школа для каторжників, де того з тих нещасних, хто хотів. Навчали найнеобхіднішого Жан Вальжан був з числа охочих. Він вступив до школи, мавши вже сорок років, і навчився читати, писати та рахувати. Він відчув, що зміцнювати свій розум значить, зміцнювати свою ненависть У певних випадках освіта і знання стають додатком до зла, сумно казати. Але осудивши суспільство, що було причиною його нещастя, він судив потім проведіння, яке створило суспільство, і засудив і його. Отак, протягом дев'ятнадцяти років катувань і рабства, ця душа водночас і піднялась, і впала. В неї з одного боку ввійшло світло, а з другого морок. Від природи Жан Вальжан, як ми бачили, був непогана людина він був добрим ще й до того, як прибув на каторгу, там він засудив суспільство і відчув, що стає злим, там він засудив проведіння і відчув, що стає безбожником. Тут важко утриматись і не поміркувати трохи. Чи може натура людська перетворитись цілком зверху донизу? Чи може людина, створена Богом доброю, стати злою через людину таки? Чи може доля переробити ґрунтовну душу і зробити її лихою, якщо лиха і сама доля? Чи може серце під впливом надмірного нещастя викривитися? І набути невигойних потворностей та недух, як спинний хребет під занадто низьким склепінням чи нема в душі кожної людини, і, зокрема, в душі жана вальжана природженої іскри, божественного елемента, який несокрушимий в цьому світі, і є безсмертний в іншому, що його добро може розвинути, розпалити. І змусите горіти жарким полум'ям, а зло ніколи не спроможне погасити зовсім. Це важкі та важливі питання, і на останнє з них усякий фізіолог, можливо, відповів би негативно і не вагаючись, якби побачив жана вальжана в тулоні в години відпочинку, що були для нього годинами мріяння. Охопивши руками штангу кабестана, засунувши в кишеню кінець своїх кайданів, щоб вони не волочилися, похмурий, мовчазний, серйозний і замислений, сидів цей каторжник, цей парія законів, що гнівно дивився на людину, цей проклятий цивілізацією, що суворо дивився на небо. Звичайно, і ми не хочемо ховати цього. Такий спостерігач фізіолог побачив би і тут непоправне, безпорадне нещастя. Може, він і пожалів би цього хворого через закони чоловіка, але він не намагався б навіть лікувати його, він одвернув би голову від невиразно побачених їм каверн у цій душі і, як Данте, біля дверей пекла. Закреслив би в його існуванні слово, що його палець Бога написав про те на чолі кожної людини Надія. Чи той стан його душі, який ми пробували оце проаналізувати, був такий же ясний для нього самого, яким ми силкувались зробити його для нашого читача. Чи Жан Вальжан виразно бачив поки вони формувалися, і коли вони вже сформувалися, ці елементи, з яких складалось його моральне уботство? Чи ця груба неписьменна людина добре усвідомлювала послідовність думок, які поступово то піднімаючись, то опускаючи, привели її до безпросвітних поглядів, що стільки вже років. Становили внутрішній горизонт її духу, чи усвідомлював він усе те, що відбувалося в ньому, усе, що в ньому ворушилося? Ми не наважились би сказати цього, цього ми навіть і не думаємо. У Жані вальжані було забагато неудства, щоб навіть після стількох нещасть у ньому не залишилось багато неясного. Моментами він навіть не розумів, як слід, що саме він відчуває Жан Вальжан перебував у мороці, у мороці він страждав, у темряві ненавидів можна сказати, ненавидів він усе, що було перед ним він завжди жив у цій темряві, мацаючи круг себе, як сліпець і як мрійник. Тільки подеколи. Раптом під впливом якогось зовнішнього чи внутрішнього поштовху, припадку гніву, надмірного страждання, бліда блискавка на мить освітлювала всю його душу, і, в променях жахливого світла скрізь навколо себе, спереду і ззаду, бачив він бридкі провалля і похмурі перспективи своєї долі. Блискавка гасла, знову падала ніч. Де він був тепер? Він і сам не знав уже цього. Властивість кар такого роду кар, де переважає безжальне, тобто те, що притуплює, це поволі якимись безглуздими змінами перетворювати людину на дику, іноді хижу тварину. Упертих кількаразових спроб Жана Вальжана тікати було досить, щоб довершити цю дивну роботу, яку закон проводить над душею людини. Жан Вальжан відновляв би ці абсолютно некорисні та безглузді спроби кожен раз, коли випадала б нагода, ні на момент не задумуючись, ні над можливими наслідками їх, ні над готовим уже досвідом. Він тікав із запалом, як вовк, що бачить свою клітку відчиненою. Інстинкт казав йому Рятуйся. Розсудок казав йому Залишайся. Але перед такою великою спокусою розсудок зникав. Залишався сам інстинкт, діяв лише звір. А нові суворі заходи. Що їх застосовували до нього, спіймавши, тільки лякали його ще більше. Ми не повинні оминути ще однієї подробиці його величезної фізичної сили, якої не мав жоден з його товаришів по каторзі на важкій роботі, тягнучи канат або повертаючи кабестан. Жан Вальжан був вартий чотирьох. Він підіймав і витримував на спині надзвичайно важкі речі, а при нагоді заступав прилад, що його раніше називали гордістю, і що від нього, скажемо, мимохіть, походить назва вулиці Монторгель біля Паризького ринку. Товариші прозивали його Жаном Домкратом. Одного разу, коли ремонтували балкон Тулонської ратуші. Від стін будинка відійшла і загрожувала падінням одна з чудових каріатид роботи пюже. Жан Вальжан, який на той час був там, підтримав каріатиду плечем і дав робітникам змогу підбігти. Його спритність навіть перевершувала його силу, дехто з каторжників, які безперестанку мріють про втечу. Створюють кінець кінцем справжню науку скомбінування сили та спритності, це наука мускулів, в'язні, що завжди заздрять мухам і птицям, щодня вправляються в цій таємничій статиці. Піднятись по вертикальній лінії і знайти точку опори там, де бачиш ледве помітний виступ, було за іграшку для жана вальжана. Коли перед ним був ріг якоїсь стінки, він, напружуючи спину і коліна п'ятами та ліктями залазячи на нерівності каменя, здирався на четвертий поверх. Іноді він залазив так на самий дах в'язниці. Говорив він мало, не сміявся. Потрібне було якесь надзвичайне збудження, щоб раз чи два на рік. Викликати в нього похмурий сміх каторжника цю, неначе луну реготу демона. Коли глянути на нього, то здавалось, ніби він безперестанку дивиться на якусь жахливу річ і справді його поглинало щось крізь болісні сприймання своєї недосконалої натури і пригніченого розуму він невиразно відчував що на ньому лежить щось потворне. У тьмяній сутіні, в якій він плазував, кожен раз, коли Жан Вальжан витягав шию і намагався зирнути вище, він завжди з гнівом та жахом бачив, як над ним, скрізь скільки сягає око, стоять страшелезні нагромадження різних речей, законів упереджень людей і вчинків. Контури їх вислизали від нього, маса їх його лякала, і все це разом було ніщо інше, як та колосальна піраміда, яку ми називаємо цивілізацією, у цій кипучій, безформній сукупності, то там, то тут, то близько від себе, то далеко, на неприступних верховинах, він розпізнавав якусь групу. Якусь яскраво освітлену деталь Іноді то був доглядач з палицею, іноді жандарм з шаблею, іноді архієпископ у Митрі, а вгорі в якомусь сонці, імператор у короні і сліпучо ясний. Ці далекі, блискучі речі, замість того, щоб розсіяти темряву навколо нього. Робила її, здавалось, йому ще похмурішою, ще чорнішою, і все це закони, упередження, вчинки, люди, речі ширяли над ним, корячись складному таємничому рухові, якого Бог надає цивілізації, ішли по ньому і топтали його з якоюсь лагідністю в своїй жорстокості і невблаганністю. В своїй байдужості душі упалі на саме дно можливої недолі нещасні, загублені на самому споді цього частилища, відчувають, як усією своєю вагою тисне на їхні голови людське суспільство, таке колосальне для того, хто стоїть ззовні, і таке жахливе для тих, хто під ним. Бувши в такому становищі, Жан Вальжан думав якого ж характеру могли бути його думки? Якби зернина проса під жорном могла думати, думки її, безперечно, були б такі, як і в жана Вальжана все це дійсність повна привидів, фантасмагорії, повні дійсності, утворили нарешті в ньому настрій. Який майже не можна описати. Іноді, посеред своєї каторжної роботи він зупинявся він починав думати розсудок його водночас більш дозрілий і більш затуманений, ніж раніше, обурювався все, що сталося з ним, здавалося йому безглустим, все, що його оточувало, здавалось йому неможливим. Це сон, казав він собі. Він дивився на тюремного доглядача, що стояв за кілька кроків від нього. Доглядач здавався йому привидом, і раптом привид завдавав йому удар палицею. Видима природа майже не існувала для нього. Буде майже правдою, коли сказати, що для жана вальжана не було ні сонця. Ні прекрасних літніх днів, ні променистого неба, ні свіжих квітневих світанків не знаю, світло з якого отвору осявало звичайно його душу. Резюмуючи на закінчення те, що можна резюмувати, і подати як позитивні результати щойно указаного нами, не обмежимось встановленням факту, що через 19 років. Жан Вальжан сумирний підрізальник дерев у Фавроллі і небезпечний галерник у тулоні, завдяки способові, яким обробляла його каторга, став здатним до таких двох поганих вчинків по перше, лихого вчинку, раптового, необміркованого, несвідомого, інстинктивного, немов відплати за зло, що його він зазнав. По-друге… Лихого вчинку, обдуманого, сумлінно зваженого і підказаного хибними поглядами як наслідком такого нещастя, його попередні міркування проходили через три послідовні фази, що бувають тільки в людей певної вдачі роздумування, воля, впертість. За спонуку ставало йому постійне обурення. Гіркота в душі, глибоке відчуття вчинених йому несправедливостей, реакція навіть проти добрих, невинних і справедливих людей, якщо такі існують. А вихідним і заключним пунктом всіх його міркувань була ненависть до закону людського, та ненависть, що коли розвиток її не зупинить якийсь щасливий випадок. Стає з часом ненавистю до суспільства, потім ненавистю до роду людського, потім ненавистю до всього створеного і, виявляється, в невиразному, безперестанному і брутальному бажанні чинити шкоду будь-якій не має значення які саме живі істоті. Ми бачимо, що паспорт не безпідставно кваліфікував Жана Вальжана як дуже небезпечну людину. Рік у рік ця душа висихала чимраз більше, повільно, але фатально. Сухому серцю відповідали сухі очі. Коли він виходив з каторги, очі його 19 уже років не вилили жодної сльози.